Загинув воїн із Золочівського району Басараба Ростислав Володимирович. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. Знову у громаді втрата. Знову відібране російськими загарбниками життя. Знову юний воїн. Ростислав Володимирович Басараба, 3 березня 1990 року народження, мешканець селища Красне, старший стрілець 2-го кулеметного відділення кулеметного взводу військової частини А-4809, призваний 23 листопада 2023 року 2-м відділом Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Львівської області. При виконанні захисту батьківщини загинув 10 лютого 2024 року внаслідок обстрілу із стрілецької зброї в ході бойових дій з відбиття збройної агресії Російської Федерації у районі населеного пункту Богданівка Бахмутського району Донецької області. Співчуваємо рідним і близьким загиблого захисника. Спочивай з миром у війську небесному, наш воїн, як і всі герої України, що віддали життя за її волю, повідомили у Красненській селищній територіальній громаді. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана герою України.